Христос воскресе! Воістину воскресе! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, на Велику П'ятницю ми стоїмо перед плащаницею і задумуємося над безмежною любов'ю Божою, об'явленою в Ісусі Христі, над Його страстями, над тим, як Він взяв добровільно на себе хрест, страждав і помер за наші гріхи, за нашого оправдання. Але Пасха має вимір дуже широкий, має вимір воскресіння. Страсті, вони не закінчилися смертю, але після смерті Господь, який був похоронений, воскрес із мертвих. І наше людське життя має різні моменти, страждання, і на кінці є смерть. Але смерть для християнина є тільки перехід до вічного життя. І на ці прекрасні свята Пасхи я хочу побажати всім вам, щоб воскреслий Спаситель приніс нам мир і дав свою благодать до відкритих людських сердець. Зараз дуже важливо, щоб ми осознали о наших гріхах і так прийняли прощення. Ті, які належать до католицької церкви і православні, роблять це в тайні покаяння, визнають свої гріхи, приймають прощення, яке від Господа дає нам Його церкву, або Бог це через свою церкву. Це все заслужив нам Ісус Христос своїм стражданням, смертю і воскресінням. І тому Пасха є для нас найбільшим святом. Пасха – це є свято-свят, праздник праздників, так як співаємо на це свято. І ми можемо дійсно радіти, тому що наше свято – це не є обмеження на якийсь смачний хліб, на Пасху, яку приготовують наші газдинки. Це є лише мала форма, це є щось, що має доповнювати, але ми розуміємо, що основний вимір – це є духовний, який потім переноситься до того нашого щоденного життя. І тому з щирого серця бажаю всім, щоб ми могли жити Пасху на щоден. Тобто, щоб в наших серцях була пасхальна радість цілий рік. Щоб ми могли виходити з наших гріхів до радості воскресіння, прощення, яке приймаємо і яке маємо теж давати один одному. І для того Господь Ісус Христос дає нам свою ласку, щоб ми могли зробити то, що не можемо своїми силами, щоб ми могли простити один одному, щоб ми могли простити ворогам, щоб ми могли любити один одного, тому що це виходить за наші людські сили. Попробуймо зараз на це свято примиритися з усіми. І якщо не маємо на то силу, просимо від Господа, і Він нам дасть. Нехай Господне благословення зійде на всіх вас, на всю нашу країну, на всю державу, на всіх людей, які тут живуть. Вітаю з цим святом всіх християн, тому що цього року святкуємо всі християни Пасху в один день. І це є дуже важливо, і теж заохочення до примирення, прощення і любові один до одного. Нехай благословіння Господне взійде на вас. Благословення Господне на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, всегданені прісно і во віки віков. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!